Президент Росії, попри протести офіційного Києва, знову приїхав до окупованого Криму. Там у штабі Чорноморського флоту Путін провів засідання Радбезу Російської Федерації, тож там чекають ще й на Медведєва з міністрами. Путін прилетів до аеропорту Бельбек. Начепивши георгіївську стрічку, в оточенні охорони він уже показався на очі кримцям у центрі Севастополя. До слова, в місті до його приїзду посилено готувалися. Ще з ночі обмежили рух транспорту, на маршрути не вирушило навіть кілька катерів. У самому місті порожньо. Простих людей на вулицях майже не видно, натомість повно міліції. У Криму президент Росії пробуде 2 дні.